26 липня відбулася п'ята позачергова сесія районної ради. Позачергова сесія проходила у приміщенні районного народного дому імені Ігоря Білозіра, малий зал. Зареєструвалося 23 депутати. Вів пленарне засідання голова районної ради Олег Банах. Депутати розглянули 9 питань порядку денного і прийняли відповідні рішення. Зокрема, були внесені зміни до районного бюджету в частині перерозподілу видатків відділу освіти райдержадміністрації на капітальний ремонт фасаду приміщення старої школи села Вороняки та на капітальний ремонт даху приміщення Зозулівського НВК. Затверджені положення про застосування системи електронних закупівель у Золочівській районній раді, розпорядження голови Золочівської районної державної адміністрації, угоди про передачу видатків на виконання повноважень між місцевими бюджетами та технічні документації з нормативних грошових оцінок земельних ділянок на території Сасівської та Вороняцької сільських рад за межами населеного пункту. Було прийнято два звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо впровадження мораторію на підвищення з 1 липня 2016 року тарифів на житлово-комунальні послуги та щодо внесення змін у чинне законодавство в частині врахування видатків на дошкільну та позашкільну освіту при розрахунку освітньої субвенції місцевим бюджетам. Також було заслухано інформацію районної державної адміністрації про ремонт автомобільних доріг загального користування на території району.